Вітаю, колеги! Дякую видавництву «Ранок» за надану можливість зустрітися з вами сьогодні онлайн. Інтерактивна школа творчого вчителя французької мови, мабуть, має за мету професійний розвиток вчителя відповідно до положень концепції нової української школи з фокусом, з прицілом на базову середню школу. Отже, сьогодні ми з вами поговоримо про комунікацію та розвиток soft skills на уроках французької мови у 5 класі нової української школи. Ми поговоримо з вами про наступність підручників для 5 класу у порівнянні з підручниками, які ви вже знаєте і за якими, мабуть, працюєте зі своїми учнями. Лінійка підручників з французької мови видавництва «Ранок» виглядає от таким чином. Ви маєте досвід роботи з цими підручниками. Зараз ви освоюєте підручник 4 класу, ви його вивчаєте майже паралельно з вашими учнями. Ви бачите, що працює або що менш успішно спрацьовує в підручниках 1, 2 і 3 класу. І я думаю, що ви вже зрозуміли моє бачення подачі навчального матеріалу, а також ви гарно знаєте принцип і підходи, які закладені в основу нашого підручника, наших підручників, власне. Безперечно, що всі підручники мають спільні риси, тобто знайомі дітям і вам персонажі, навколо яких ведеться спілкування, тематика уроків, навколо цих дітей, навколо цих школярів, навколо їх інтересів, друзів, сімей. Всі підручники видавництва «Ранок» мають аудіосупровід, тобто аудіофайли, звукозаписи до уроків, діалоги, вірші, пісні та завдання на слухання ви можете закачати на сайті видавництва «Ранок» або через QR-код, які знаходяться в підручниках. Ці QR-коди можуть також навести в своїх смартфонах і мати потім аудіозаписи як діти, так і батьки, що зараз дуже нам важливо в умовах дистанційного та змішаного навчання, коли, наприклад, слухання діалогів або вправ для сприймання на слух можна виконувати дітям самостійно, перед уроком, після уроку. Якщо хочете, це елементи перевернутого навчання, коли до наступного уроку ми просимо дітей прослухати за аудіозапис, запис до наступного уроку. І урок розпочинаємо потім з перевірки прослуханого.
ще про наступність в наших підручниках – це, звичайно, що структура, яка відслідковується від одного уроку до наступного, тобто структура однакова. Ви вже звикли до того, що урок починається вправами на рецепцію, рецептивними вправами на прослуховування, або якщо на ваш розсуд доречніше пред'явлення тексту зробити через читання, тобто через зорове сприйняття, добре, згідно. Тобто рецептивні вправи, потім опрацювання структур мовленнєвих фраз або якихось нових виявлення нових явищ учнями, опрацювання у лексичних вправах, у граматичних завданнях, в інтеракції, як правило, у парній роботі з сусідом по парті або з сусідом, який сидить поруч, з виходом на продукційні вправи, на усне мовлення, говоріння або письмову інтеракцію. Тобто від уроку до уроку ми намагаємося зберегти однакову структуру. Це, з одного боку, дисциплінує учнів, вони знають, уже звикли, в якій послідовності відбувається навчання, що ми робимо в ході уроку. І з іншого боку, це робить наш підручник доступним, посильним для учнів, лагідним для учнів в тому випадку, якщо діти пропустили урок, не змогли прийти на урок, і тепер вони хочуть наздогнати, подивитися, що було в класі за їхньою відсутності. Отже, структура подібна. В підручниках 5 класу ми дотримуємось так само тої самої структури. В межах теми, в кінці кожного розділу знаходяться уроки на повторення. Уроки під назвою «Ревізіон». Урок або уроки. Так само на вибір вчителя. Як у вас вистачає часу, як ви можете собі дозволити, або ви можете проаналізувати, наскільки добре учні засвоїли матеріал, наскільки гарно сформовані їхні уміння і як швидко вам треба організувати цей корекційний урок. Отже, наприкінці кожної теми уроки ревізію, після яких ми бачимо уроки або роботу підсумкову, проєктну роботу або спільну, індивідуальну роботу на завершення теми. Звичайно, ми її називаємо словом «таш», підсумкова робота, що завершує тему. Я думаю, що ці роботи сподобалися учням, тому що саме в них учні можуть проявити свою креативність, свої навички з інших предметів, з інших, показати свої інші таланти, інші знання, загальножиттєві уміння. Тобто по відгукам від вчителів про ваші враження ви ділите зі мною, я зрозуміла, що ці уроки, вам подобаються на високому рахунку, тому що ми знаємо з вами, що якраз
такий підхід гарно відповідає діяльнісному навчанню, тобто коли тему ми вивчили і потім ми застосовуємо, учні застосовують під час виконання і роботи, і потім презентації, власне, своєї роботи, застосовують набуті знання і вміння. Наприкінці кожної теми, також в усіх уроках, в усіх підручниках ми бачимо таблички з смайликами, що смайлик, що посміхається, і не дуже веселий смайлик, тобто таблички для дітей, для їх самооцінювання. Коли діти можуть подивитися критично на свої досягнення і оцінити себе або, наприклад, оцінити свого сусіда по парті. Тематичне оцінювання. Тепер я можу, я вмію, я здатен, я знаю. Це також, на наш погляд, відповідає, ну, по-перше, відповідальному навчанню і діяльнісному підходу, коли учні також дотичні до процесу навчання, вони позначають свої досягнення, якими можуть гордитися, або поставити незадоволений смайлик, якщо це вони пропустили, і для вчителя це буде дзвіночок, сигнал, що над цим ще можна попрацювати з цим учнем. Ті з вас, хто має у себе в роботі, використовує робочі зошити як компонент до навчального процесу, отже, ви знаєте, що вправи в підручнику і вправи в зошиті – це, звичайно, що вправи, тема одна та сама, матеріал, який опрацьовується в зошитах – це якраз той навчальний лексичний матеріал або граматичний матеріал. На зошиті це вправи на закріплення і якраз на фіксацію того матеріалу, який побачили учні з підручника, для того, щоб закріпити і для того, щоб потім вміти використовувати в інших подібних ситуаціях. Якщо ми порівняємо вивчення французької мови у 4 класі нової української школи і те, що нас очікує в наступному році, коли наші четвертокласники перейдуть уже в 5 клас, перейдуть в середню школу після початкової, ми знаємо, що нас очікують великі відмінності. По-перше, зміниться державний стандарт. До цих пір в 4 класі у нас державний стандарт для початкової освіти. В наступному році 5 клас буде навчатися і за новими програмами, і за новим державним стандартом базової загальної середньої освіти, які затверджені в 2020 році. Підручник для 4 класу розроблено під або у відповідності до типової освітньої програми під керівництвом Савченко. Підручник 5 класу укладено під модельну навчальну програму, ви бачите, авторів на слайді. Тобто це та програма, одна з 3 програм з іноземних мов, ну, 2 з іноземної мови першої і 1 програма для 2 іноземної мови, які ми можемо знайти в переліку модельних навчальних програм від липня 2021 року. Далі,
рухаючись по програмі, уважно вичитуючи програми, ми можемо також подивитися на теми, на ситуації спілкування. На уроках французької мови в 4 класі початкової школи і теми, які закладено в підручник 5 класу. Звичайно, теми, можна сказати, подібні. Все навколо дитини, навколо його, її інтересів, родини, друзів, навколо захоплень дитячих, підлітків, школярів, навколо життя дітей в Україні і у Франції, свята, традиції, міста і села в Україні і франкомовних країнах. В 5 класі ми вводимо знайомство для наших українських дітей з франкомовними країнами. Ми розповідаємо нашим дітям, що французькою мовою говорять також в інших однолітки в інших країнах світу. Отже, теми ми побачили, і тепер переходимо до навчальних досягнень учнів на кінець 4 та 5 класу у порівнянні. Тут ми бачимо, що на рахунок сприйняття на слух, тривалість текстів, аудіозаписів збільшується. Це зрозуміло. Довжина або кількість слів у невеликих текстах або інформаційних повідомленнях також збільшується. Кількість речень або у вигляді реплік, або у вигляді самостійних речень, простих речень, які учні продукують в усному або писемному вигляді, також збільшується. Не набагато, поступово, але ми рухаємося далі. Поступ у навчанні французької мови спостерігається. З тим, щоби на кінець 6 класу підвести дітей до рівня А2. Тобто, якщо за міжнародними стандартами у відповідності до іспитів з французької мови DELF PRIM, кінець 4 класу початкової школи – це рівень А1, то, відповідно, на кінець 5 класу володіння мовою учнями з французької мови – це рівень А1+. Ми просуваємося далі. Тому що, ще раз повторюся, кінець 6 класу має бути А2 згідно з нашими чинною програмою, з нашими документами нормативними. Відповідно, хочу сказати, що зміст підручника для 5 класу, його граматичне наповнення і лексичний запас, вокабуляр, я порівнювала з ВОД-документом, який ви бачите на цьому слайді. Référentiel pour le cadre européen commun, який загальноєвропейські рекомендації, який є спільним для всіх рівнів
і в якому чітко прописано, що повинні знати учні на рівень А1 і на рівень А2. Отже, підручнику А для 5 класу все написано у відповідності з цим документом. Що стосується граматики, згідно з програмою, яку я говорила, називала для 5 класу, граматичний інструментарій складається, виглядає от таким чином. Тобто ті самі 5 частин мови, іменник, прикметник, артиклі, займенники і дієслова, ми продовжуємо вивчати ці частини мови, щось у нас відпрацьовується і поглиблюється, щось з'являється нове, як, до прикладу, згідно з програмою, подивіться, прикметник, жіночий, чоловічий рід, однина і множина. Це ми вже вивчаємо з учнями в 3-му, в 4-му класі. Нове в 5-му класі з'являється прикметник «келля» в усіх своїх формах чоловічого, жіночого роду і множини у запитаннях. У запитаннях і відповідях, у взаємодії. Далі, на рахунок артиклів. Так само ми продовжуємо вивчення означеного, неозначеного, часткового артикля. Займенники. Займенники особові у функції підмета. Тобто, звичайно, що граматика, підхід до навчання граматики у нас імпліцитний, індуктивна граматика. Діти знаходять граматичні структури, граматичні явища в документах, текстах, чують, вживають їх, бачать. І в підручниках ви вже бачили, яким чином далі для систематизації і концептуалізації є таблиці, є кольоровий код на допомогу засвоєння і запам'ятовування, і різні вправи, коли ми пропонуємо учням поспостерігати, знайти відмінності і зробити висновок, як це працює в мові. Ще серед граматичного інструментарія, безперечно, дієслово. Ви бачите, що ми продовжуємо вивчати уже відомі часи і форми дієслова, теперішній час, future past, близький, майбутній, passé composé, à la forme négative et à la forme affirmative, imperative у вигляді порад, наказів і умовний спосіб для ввічливого прохання або для висловлювання потреб учнів. Je voudrais, j'aimerais. Знову я ілюстрація, я показую вам, як поданий граматичний матеріал на етапі концептуалізація і в підручниках 4 класу, знову, кольоровий код за допомогою стрілочок, тобто так само схематично, в таблицях з підкресленням, з зоровою опорою, яка може служити підказкою для учнів, для того, щоб швидше зрозуміти, як це зробити, або
прискорити розуміння при самостійному опрацюванні. Так, я хочу сказати, що, як завжди, будь-які вправи мають обов'язково приклад, екзампль або модель, як зробити завдання, як розв'язати, як виконати завдання в цій вправі. Учні мають зразок. Тепер я би запропонувала вам подивитися і поєднати колонки, в яких я розмістила мовленнєві зразки і мовленнєві функції. Зразки – фрази, які ви можете побачити на сторінках уроку. Отже, побачивши, наприклад, в інтеракції от такі речення, ми можемо чітко сформулювати мету уроку. Тобто ми вчимо наших учнів на цьому уроці виконувати наступні функції. Описувати або розповідати або називати наступне. Це я говорю, звичайно, з тією метою, що якщо книга для вчителя, яка є лише в електронному вигляді, у вас перед очима відсутня, то, звичайно, що кожен творчий вчитель може зорієнтуватися швидко, проглянувши уроки наповнення вправ, зорієнтуватися і сформулювати мету практичну або комунікативну, або прагматичну мету уроку. Над чим сьогодні ми будемо працювати? Тому що учні спочатку кожного уроку повинні знати, яких результатів їм потрібно досягти і що від них очікується. Ми повідомляємо учням, хоч в режимі офлайн, хоч в режимі онлайн, над чим ми сьогодні будемо працювати. У цьому полягає, на мій погляд, певний стимул до підвищення якості власних знань і умінь. Отже, мета комунікативна або прагматична уроку має бути практичною. Тобто всі завдання, які ви бачите в четвертому класі, або які ви потім побачите в підручнику п'ятого класу, мають практику спрямованість. Тобто обов'язково в ході цих завдань ми вчимо дітей конкретно виконувати якісь дії, з якоюсь метою ми це пишемо або говоримо, завчаємо якусь структуру для того, щоб потім в кінці уроку ви всі зуміли сказати або описати або назвати наступне згідно ситуації. Плюс до того всього, звичайно, що розвиваються соціальні навички, тому що на уроці іноземної мови ми вчимо дітей вчитися. Ми вчимо все, що їх оточує, і все, що їм цікаво, для задоволення потреб у дитячій комунікації. Тобто дуже конкретна мета, дуже конкретні плани і, відповідно, дуже конкретні результати навчання.
Говорячи про навчальну діяльність на уроці французької мови, звичайно, тут метафорично, за допомогою картин художниці Люсії Хефернау, я хотіла пожартувати і сказати, що для нас з вами всі прийоми і форми роботи підходять, аби за будь-яку ціну учні змогли подолати лінгвістичний бар'єр і навчитися говорити, висловлюватися, чого б це не коштувало. Типові вправи і завдання, які ви бачите в наших підручниках в 4 класі і які так само будуть в підручнику 5 класу. Вправах на рецепцію, завдання «Кош ін каза», «Кош вре у фо», «Кош ви у ну», «Кош ін бон каза», «Комплет лі фразе», «Авек де му», «Репонс у кестьон», «Дапре ле текст», «Трув et montre sur le dessin, trouve l'intrus, relie les mots et les personnages, associe les mots aux images, par exemple, и в правах на продукцію завдання завжди з дієсловами, що стимулюють до висловлювання. Ді, parle, décrit, répond, demande, trouve et dit. Présente. Безперечно, що один з пріоритетів нової української школи – це індивідуалізація навчання і яким чином ми радимо індивідуалізувати, я перепрошую, процес навчання французької мови. Звичайно, за допомогою життєвого досвіду або звернення до інтересів, талантів, побажань учнів. Коли діти можуть розповісти про себе, про те, як відбувається в їхніх сім'ях, у їхніх знайомих, коли діти мають право висловлюватися, говорити про те, що вони знають, поділитися тим, що десь вони почули, прочитали, вони вмотивовані. Вони активні, вони хочуть працювати, вони готові вислухати своїх однокласників. І, звичайно, що в такому класі гарна, сприятлива атмосфера, і діти біжать на урок з французької мови, що нам всім і потрібно. Вправи в підручнику розраховані з таким чином, що, звичайно, що ми починаємо від простіших завдань з переходом до складніших, за звичайним когнітивним принципом, від відомого уже вивченого, побаченого учнями до нового матеріалу. Звичайно, що виконуючи якесь завдання, ми вчимо учнів уважно дивитися на інструкцію до вправ. Консіні. Лі ла консіні. Тому що в завданні, яке сформульовано коротко, дуже коротко, дієсловом, що зробити, з ким зробити, самостійно є у нас знак, або з разом з сусідом по парті, або у групі
є у нас позначка «групова робота». Або «напиши», є у нас така позначка. Або «скажи», «послухай». Тобто, звичайно, що нам допомагають позначки орієнтуватися в підручнику. Це по-перше. А по-друге, дієслова, короткі інструкції – це уже пришвидшує організацію до виконання вправи. Наступне. Про те, що матеріал розміщено в схеми, таблички, за допомогою стрілочок, за допомогою кольору, з великими ілюстраціями. Це сприяє швидшому сприйняттю і легшому запам'ятовуванню, на наш погляд, навчального матеріалу учнями за умов дистанційного чи змішаного навчання. І уроки на повторення, схеми чи таблички, перепрошую, для самооцінювання. Це сприяє процесу оцінювання, формувального оцінювання та також корекції і рефлексії над навчальними досягненнями. Soft skills або м'які навички на уроці французької мови. Адже так, як ми говорили, ми вчимо не тільки мові, ми сприяємо холістичному, динамічному, гармонійному розвитку дитини на уроках з допомогою наших підручників. Отже, вправи, з які мають такі інструкції або такі завдання – «Regarde et choisis», «Compare», «Associe les mots aux images», «Relie les mots et les images», «Observe et fait comme dans le modèle», «Trouve l'intrus», «Mais dans l'ordre». Такі вправи сприятимуть розвитку критичного мислення молодших школярів. Вправи з завданнями «Complète la grille», «Trouve ce qui n'est pas bon», «Ce qui ne correspond pas au dessin», «Présente et décrit», «Montre», «Entoure», «Coche une case», «Cherche dans la classe quelqu'un qui...» Це вправи на розв'язання простих, але комунікативних проблем. Вправи, у яких інструкції «Ді», «Парль», «Ном», «Деманда тон вуазен та вуазіна», перепрошую, «Репон а тон а та кореспондант франкофон», «Декрі», «Пропозе», «Експлік», «Дискют» у «Дискюте», «А де», «Презент», «Рамплі ін фіш», «Ін формулер», «Ін програм». Ці вправи сприятимуть розвитку навичок спілкування та колаборації, взаємодії, креативність та латеральне мислення. Латеральне, тобто неординарне, оригінальне, уява, нестандартно підходити до розв'язування проблем. Вийти за межі шаблона – це те, що поєднується з новою українською школою і те, що також ми враховуємо і намагаємося розвинути у наших учнів. Учні під час виконання завдань виконують такі дії – «Imagine», «Présente», «Fais le programme, élabore, conçoit un programme d'une fête, fais la liste d'achat, fais une interview, une courte, petite interview, une enquête, mime, dessine». Це якраз завдання, які розвивають їхні таланти, враховують їхні вподобання.
новій українській школі ми говоримо про формувальне оцінювання, адже в початковій школі ще немає оцінок і є формувальне оцінювання, тобто поточне оцінювання у вигляді перевірки сформованості рецептивних умінь та продуктивних умінь, лексичних і граматичних навичок, і також вербальне оцінювання, коли за допомогою слів ми підбадьорюємо, заохочуємо учнів до роботи, хвалимо їх, намагаємося підтримати, якщо щось не дуже вдалося. Звичайно, що тут спрацьовує позитивна педагогіка, а не просто безпідставне нахвалювання, а підтримка учня у його поступі, у його навчанні. Я сподіваюся, що у нас буде з вами зворотній зв'язок. Якщо у вас виникають запитання без вагань, пишіть, будь ласка, на мою електронну адресу, і я радо поспілкуюся з вами, або врахую всі ваші зауваження або пропозиції, тому що ви знаєте, що скоро відбудеться конкурс підручників, ви зможете ознайомитися, погортати з сторінки нового проєкту підручника, з рукописом підручника. Тому, будь ласка, мені було б дуже приємно мати від вас якусь інформацію, як ви працюєте, як вам вдається працювати в 4 класі з підручником, який тільки от новенький, свіженький підручник. Що, на ваш погляд, не спрацьовує? Чому? Як ви це бачите? Або навпаки, що працює гарно? Мені було дуже приємно почути від вас відгуки. І я буду вже сьогодні закінчувати, тому що я думаю, що ви достатньо досвідчені, і ваш досвід вам допоможе зорієнтуватися і успішно зустріти учнів в 5 класі, але я думаю, що цей сьогоднішній вебінар, сьогоднішня зустріч у нас з вами ще не остання з проєктом на 5 клас, тобто ще у нас будуть зустрічі, ми ще зможемо більш детально поговорити про підручники 5 класу і про те, як нам працювати з учнями в 5 класі. Тому сьогодні я закінчую з побажаннями здоров'я і висловлюю надію на наступні зустрічі. І маленьке моє привітання «Mes voeux les plus meilleurs» à l'occasion de la Journée internationale du professeur de français qui approche le 25 novembre, chers collègues, mes meilleurs vœux. До побачення.